Кабмін ухвалив постанову про заборону виїзду чиновників та депутатів за кордон без поважних причин. Тепер посадовці не зможуть поїхати в інші країни на відпочинок, доки в Україні триває війна. Однак все ж покинути державу урядовці та нардепи зможуть. Наприклад, якщо їм потрібно поїхати у службове відрядження, провести переговори, а також лікуватися або ж доглядати за неповнолітніми дітьми. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Андрію, наші вітання вам цієї ранкової години. Проясніть, будь ласка, дещо ситуацію, бо серед чиновництва ця історія зчинила ледь не галас, так? Що відбувається зараз з можливістю і з необхідністю виїзду чиновників за кордон? Ну, по-перше, зазначу, що прикордонники, як і раніше, так і зараз, керуються власне нормами законодавства, які регламентують перетин державного кордону України, в тому числі це і норми, які прописані в постанові уряду номер 57 про правила перетину державного кордону громадянами України. Ну, як відомо, після рішення Ради національної безпеки і оборони Кабмін вніс зміни до цієї постанови. Ну і вони, власне, стосуються, що тепер урядовці, народні депутати, низка інших посадовців, а також прокурори, судді, представники місцевого самоврядування можуть перетинати кордон виключно з метою службового відрядження. Крім того, уряд визначив, що міністерства, центральні та місцеві органи виконавчої влади, інші державні органи, кого це стосується, повинні в триденний термін надати до адміністрації Державної прикордонної служби список тих осіб, які зазначені в постанові. Ну і, власне, можу тепер зазначити, що ці особи перетинатимуть кордон тільки з метою службового відрядження, проте є, власне, відносно них певний такий перелік винятків. Це у разі, коли жінка або чоловік, який є одиноким батьком, можуть у виняткових випадках прослідувати до дітей, які знаходяться за кордоном, діти до 18 років включно, ну або ж якщо вони супроводжують дітей за кордон. При цьому мають бути підтвердження того, з якою метою вони, власне, слідують. Ще один з винятків – це можливість лікування, проте це має бути також підтвердження від Міністерства охорони здоров'я про те, що таке лікування відбуватиметься за кордоном. Ну і, власне, у разі, якщо той, хто підпадає під перелік цих категорій, що визначено в постанові уряду, можуть прослідувати за межі кордону. Таке рішення може прийняти голова Державної прикордонної служби у разі, якщо хтось із близьких, власне, помер за кордоном і людина слідує за кордон з цією метою. Пане Андрію, є одне уточнення. В Україні права жінок, чоловіків, вони рівні, так? А з того, що ви сказали, і з приводу тих обмежень, які накладаються на посадовців при виїзді за кордон, вони не мають гендерного забарвлення. Як і чоловік, так і жінка можуть виїхати в тому випадку, якщо їм потрібно доглядати за неповнолітніми дітьми. Тут немає якихось переваг, привілеїв у жінок-посадовців. Я правильно вас зрозуміла? Власне, так, це стосується і жінок, і чоловіків. І всі норми чітко прописані в цих змінах до постанови номер 57, і прикордонники ними керуватимуться. Ну, власне, зазначу, що це питання також не тільки контролю від Державної прикордонної служби, від наших інспекторів безпосередньо на кордоні. Це відповідальність, власне, тих посадових осіб, які підпадають під норми постанови номер 57, коли вони планують виїхати за межі кордону. Ну і, власне, їхніх керівників, які надають їм, в тому числі, відпустку у виняткових випадках, ну або відправляючи їх у службове відрядження. Ну і, власне, контроль за тим, щоб ті, хто підпадає під цей перелік, дотримувались норм законодавства. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи ведете ви таку статистику? Як посадовці перетинають кордон? За допомогою якого транспорту? Це потяги, автобуси, приватні авто? І чи покидають вони територію самостійно, чи в них є супровід? Чи багато людей їх супроводжує під час таких поїздок?
Ну, дивіться, щодо супроводу, який ви зазначаєте, і також можливість перетину посадовцями державного кордону, все чітко регламентовано в правилах перетину державного кордону України, в тому числі і для посадовців. Якщо просто раніше вони мали можливість виїжджати і у відпустку, це не заборонялося нормами правил перетину державного кордону, то тепер і таку оцінку дав президент України, що якщо ти державний службовець, то ти маєш працювати на державу, а не відпочивати. Тому і внесені зміни для того, щоб посадовці мали можливість виїжджати за кордон виключно з метою службових відряджень для вирішення питань, які необхідні саме Україні. Ну, навіть якщо при цьому вони користуються власним транспортом? Вони можуть, перетин кордону може відбуватися у будь-який спосіб. Це може бути пішки, це може бути автівка, це може бути залізничний транспорт. Тобто у нас перевірка відбувається на всіх напрямках, але перетнути кордон можна тільки, якщо є підстави пропуску людини через державний кордон України. Дякую вам, пане Андрію. Спасибі за роз'яснення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був на прямому зв'язку з нашою студією.